Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гарбанчук. Зараз ми говоримо про таке. Концерти для захисників, онлайн-проєкти та волонтерство. Воєнні будні, драмі, кому. Сьогодні в наших гостях Сергій Мазаний, керівник Дніпровського академічного театру драми та комедії та головний режисер Антон Миженін. Пане Антоне, вас вітаю. Ну що, Сергію, почнемо з вас. Розповідайте, ви були в нашому прес-центрі ще... Лячно казати цю фразу, однак до війни, яка наразі ситуація, як працювали всі ці так місяці, ми знаємо, що волонтерський пункт був на базі театру. Да, вітаю всіх поціновувачів театрального мистецтва, всіх тих, хто скучив за театром. Ми теж скучаємо за глядачем. Дійсно, зараз сказати, повернутися назад, 69 днів вже триває війна і... Наче хвилина, да, якась. Ми весь час в очікуванні чогось, але уже стан наш змінився з очікування на все ж таки прийняття реальності і роботи в цій реальності. Ну, от буквально там з перших днів війни ми відкрили волонтерський пункт, в якому активно приймали участь всі наші працівники. І всі волонтери, всі бажаючі. Це була така дуже активна фаза такого і фізичного, і психологічного, і емоційного навантаження. Були різні історії, тому що люди приходять, приїжджають з історіями. Да? І це, напевно, теж якось дуже на нас відбиток такий наклало, тому що зараз... Коли ми повернулися до творчого життя, да, то ми це все в проєкті вже на творчість, багато про що думаємо. І це, в принципі, стало поштовхом до таких цікавих ідей, які, ну, які приходять тільки переживши або почувши оці, да, якісь історії. Вже в квітні місяці ми вирішили повертатися до творчого життя. Тому що професія актора потребує постійного тренажу, це, будемо говорити відверто, це як в будь-якій професії, да, коли ти тренуєшся постійно, ти маєш бути в тонусі, ти маєш тримати себе у формі, як і спортсмени, власне. Да. Тому ми повернулися в квітні місяці до творчої роботи, а роботи, як виявилося, у нас багато. От, ми, знаєте, вже є такий теж негативний, на жаль, досвід пандемії, да, коли театри теж свою роботу припинили, і це був тоді ще там, в 20-му році перший шок, що робити, як діяти. Зараз шок іншого масштабу, більш важкий психологічно, але з іншого боку вже ми так більш-менш розуміємо, що діяти. Тому ми зразу взялися за справи господарського напрямку, тобто завжди в театрі є що робити, тому що це велике підприємство. Підприємство, яке де є і електрика, де є і виробництво, там столярний цех, бутафорський цех, костюмерна, і завжди є, всюди є моменти, до яких не вистачало в активний мирний час, да, коли не ходили руки. А зараз ми там наводимо порядку у підвалах, там красимо, якісь ремонтуємо двері, які там ніколи на них не звертали увагу, тому що ніколи було. Там порядки наводимо в цехах, бутафорський цех зараз у нас все гарно. Тобто ми, в принципі, використовуємо цей час, ну, задля того, щоб, власне, і зробити те, до чого ніколи не вистачало часу під час активних наших постійних сезонних робіт. З творчої частини у нас теж такі цікаві відбуваються процеси. Ну, наприклад, більш детально про них Антон Сергійович розповість, а я так поверхнево, коротенько. Да? Да, коротенько. От ми теж буквально в перші дні війни ми запустили про це проєкт «Кобзарі 21-го сторіччя». Далі у нас відбулася зйомка вистави, знову ж таки, користуючись тим, що театр не приймає глядача і є місце, є сцена, є вільний простір. Ми записали, дякуючи, до речі, Юрію Матвієву, волонтерам, які нам надали допомогу в цьому, ми професійно записали відеоверсію вистави «Майдан Інферно».
Це вистава, яка, от прем'єра якої відбулася 17 лютого у нас в Дніпрі, а далі 20 лютого, от буквально за, да, на початку цих дій військових, да, 20 лютого ми були в Українському домі в Києві і теж грали цю прем'єру з нагоди річниці Дня Гідності. І от, власне, представте, 20 лютого ми граємо, да, повертаємося 21-го додому, а 24-го у нас війна. Ну, тобто це ось було так дуже, і події, які у виставі, про які говориться, це 14-й рік, це початок, це Майдан, а фактично війна, ми розуміємо з вами, що вона триває з 14-го року, ми будемо відверті. Це зараз просто активна фаза. І, тобто, початок війни, вистава про це. Що робиться з людьми, і як люди на це реагують, і там є і кохання, і в цих умовах, незважаючи на ці умови. І от у нас є зараз відеоверсія цієї вистави, яку ми... Режисером цієї вистави є француз Клеман Перетятко, який зараз у Ліоні, у Франції. І от 18 травня вже буде захід на підтримку України, і ми цю відеоверсію вистави, звичайно, відправляємо туди. І з надією на те, що будуть гастролі, от ми зараз над цим працюємо, щоб поїхати з виставою і показати європейській спільноті український театр, показати свою виставу. Ну, чекаємо такого діалогу. Далі знову виникла така ідея цікава, як підтримати наших наймолодших глядачів, найменших глядачів, наших дітей, які ходили до театру і люблять театр. І ми вирішили в цьому теж себе, так скажімо, проявити. Ми записали музичну аудіоказку «Барвінок – наш герой». Це виявилося, знаєте, так, начебто звучить така, ну що там, музична аудіоказка, да? Але там, дякуючи творчому... Це як створити батівку, да, як да, альбом. Да, абсолютно. Це от всі актори, всі творчі працівники, які в цьому процесі, вони з нього вже от місяць, да, вони як туди занурилися, тому що хочеться все краще, хочеться, а там так, трішечки не так сказав, а там трішечки не та емоція. І оце постійно кажу, слухайте, давайте говорити про те, що це можна писати і рік. Давайте трішечки, ми будемо... Ну, але вони молодці, вони, скажімо так, з віддачею такою повністю занурилися в цей процес, і от у нас вже от вона на виході буквально, аудіоказка ця, і ми будемо її розсилати по всім соцмережам, по всім сторінкам для наших батьків. А найперше відкритому обов'язково ми викладемо. Будь ласка, да, на всіх ресурсах доступних для того, щоб і наші переселенці, і люди, які за кордоном, да, яким не вистачає комунікації української, яким не вистачає спілкування театрального, щоб вони могли долучитися і послухати таку казку від Драмікому. Далі ми от зараз, буквально 28 квітня, у нас відбувся за скільки це ми, 2 місяці фактично, да, паузи такої, у нас відбувся перший творчий захід, концерт. Зустріч з глядачем. Да, зустріч з глядачем, якої ми дуже чекали. Це концерт для наших воїнів, і Антон Сергійович теж розкаже його унікальність. Я тільки скажу про те, що цей концерт просто об'єднав фактично 3 колективи. І це було дуже цікаво і нам, і колективам, Антон Сергійович скаже, це з Луганщини, Дніпро і Харківщини. Тобто три міста, три регіони, які актори якого приймали участь в цьому концерті. Тому це теж такий цікавий досвід, і нам сподобалося, і хлопцям сподобалося. Це був такий, знаєте, час натхнення, і ми відчуваємо, наскільки сьогодні культурний фронт, ну, саме так його можна назвати, да, наскільки він потребує таких культурних бійців. Да, тобто це тих людей, які можуть на тому фронті, на нашому фронті, про який ми говоримо, на якому ми зараз, долучатися, допомагати і надихати бійців, надавати підтримку психологічну, емоційну, щоб вони тут на відпочинку розуміли, за що, чому, і розуміли, що ми їх чекаємо. Що в нас тут, знаєте, що життя вирує і Україна переможе, безперечно. Тому такі заходи, вони і для нас, і для хлопців, ну, дуже, дуже важливі, на мій погляд. Ну, от, власне, так триває наше життя. Далі ми плануємо дуже багато
Я тільки закінчу організаційні питання. Да? У нас було заплановано, коли ми ще не знали, що буде війна, да, заплановані були 4 прем'єри, і ми зараз працюємо над цим. Продовжуємо працювати, да. Деякі зміни, звичайно, відбулися, там деякі ми прем'єри будемо грати пізніше, тому що зараз актуальність інша трішечки, і ми от візьмемо до роботи там іншу п'єсу. Але ми не зупиняємося і перекладаємо, і репетируємо, і нові прем'єри обговорюємо. Будемо робити ребрендинг, будемо робити зміни, тому що зміни зовнішні, вони і відображаються і внутрішній стан і суспільства, і світу, як ми бачимо, да, і нас, звичайних людей, а творчі працівники, вони дуже чуттєві, чутливі до цих процесів, тому процеси зміни, вони є, ми їх, скажімо так, як хвилю підхоплюємо і рухаємося разом з країною, зі світом, да, разом з країною, зі світом до змін, до цікавих змін, які чекають на Україну, і ми в цьому впевнені абсолютно. Дякую вам. Пане Антон, мене чомусь найбільше зацікавила казка дитяча. Можна про неї детальніше, який там сюжет, а потім вже підемо по іншим проектам. Ну, дивіться, стосовно казки, хочу сказати єдине, що це буде з одного боку як аудіокнига, всі багато вже звикли до цього, але музична аудіокнига. Тобто зараз в театрі з'явилася студія, з'явились можливості музичні, тобто це повноцінне музичне шоу. От, ви отримаєте онлайн. Більш не розкриваю інтригу. Ви пообіцяли, що ви будете перший. Обов'язково. А де можна буде її подивитися, послухати? Це ж робиться аудіо-варіант. Да. Тому в інтернеті ми викладемо. Ми на всіх своїх ресурсах. Буде абсолютний доступ. На сайті театру точно буде. На сайті театру буде, так. Да. У Фейсбуці, на сторінці. Так. Пане Антон, Кобзарі 21-го століття. З початку війни розкажіть, будь ласка, про цей проєкт. Я так розумію, що він повністю онлайн? Повністю онлайн, звичайно. Коли почалась активна фаза ця, і ми розуміємо, що ми не можемо приймати глядача. Що можуть робити митці? 9 березня, як ви знаєте, день народження Тараса Шевченка. І ми подумали, що таке Кобзар. Бо Кобзар – це ж люди, які лідери думок, які доносили поезії, доносили якісь думки на початку 20-го, 19-го століття. Люди, які всюди ходили і чи віршованою, чи формою, чи прозою, вони розносили інформацію про те, що їх турбує і про те, що болить. Тому ми сьогодні, митці в 21-му столітті, ті, хто може сказати в поетичній, в мистецькій формі, ми теж кобзарі свого роду. Так народилась назва. І ми можемо брати поезію і класичну, і сучасну. Ця назва всеохоплююча, вона об'єднує головну думку вільної людини, яка хоче бути, жити на своїй землі самостійно, вільно. Ну, насправді все те, якщо уважно почитати українську літературу, що відбувається в українській поезії 200 років тому і сьогодні. Якось воно виявилось актуально. Ви знаєте, перші з березня ми запустили і перші перегляди, там і тичини в вірші ми викладали. Десятки тисяч переглядів, це було дуже приємно. От, і хочу доповнити з приводу концерту, який нещодавно пройшов, з приводу першої зустрічі з глядачем за останні місяці. Насправді це було дуже приємно, тому що імпровізовано. Наш театр драматичний, і тому ми дали ту ноту, на якій ми сильні, ми дали монологи з вистав, монологи про цінності. Там прозвучали тексти Неди Нежданої, тексти знов-таки Шевченка.
Але з перших днів війни театр наш був як прихисток, не тільки волонтерський центр, як прихисток. Просто ми приймали всіх друзів і жили прямо в театрі. У нас актори з Луганщини, з Чернігова, з Харкова. І тому ми так би мовити, кинули клич, хто є, давайте об'єднуватись. І актори Луганського обласного театру з міста Сєвєродонецька, вони тут, в Дніпрі, в них музичний театр. І в Сумі вийшов чудовий концерт, тому що наші актори з драматичні монологи, їх актори – це спів. І родзинка ще був Григорій Чайка, це гітарист, музикант гурту «Океан Ельзи», який був у нас в гостях, теж він в Дніпрі зараз мешкає. Тобто я до того, що в цей час виникають такі нові творчі продукти, така колаборація, тому що зараз митці, багато митців переміщених. Пане Антон, наскільки наразі митці, зокрема, так вашого театру та ті, які до нас приїхали, наскільки вони зараз перебувають у такому натхненні? Адже оцей біль для творчої людини, його треба якось передавати через способи слова на сцені. Наскільки це важливо наразі? Ви знаєте, вже сьогодні є велика потреба виносити цей біль назовні. Таке є слово сублімація, сублімірувати це до глядача. Але перші дні, перші тижні, скажу вам відверто, у всіх були всі ці стадії, десь і апатії і так далі, бо шок і біль дуже глибокі. Я б сказав, що на тій стадії нам дуже допомогла от волонтерська сама робота, тому що вона відволікала фізичне навантаження, і ти весь час у процесі, і це ніколи, знаєте, подумати, тому що ти весь час в якомусь процесі. А от далі вже, коли почалася фаза, коли вже ми зрозуміли, що потрібно повертатися до професії, до роботи, коли ми вже можемо як митці на своєму фронті дійсно, і є потреба в цьому, що головне, себе реалізувати, то ми вже вирішили, що потрібно рухатися в цьому напрямку. Хочу проанонсувати. До речі, зараз чим займаємося? Ну, по-перше, ви знаєте, що багато було репертуару російськомовного, тоді закон про мову, він дозволяє давати титрування і так далі, але на сьогоднішній день ми вирішили, що не дозволяє нам вже сумління грати вистави російською мовою. Тому деякі вистави підуть з репертуару, ті, які не можна там перекласти. Але головні хіти, які глядач знає, «Занадто одружений таксист», «Таксист 2», популярні вистави. Зараз актори працюють над освоєнням українського варіанту. З одного боку. З іншого боку, от Сергій Володимирович говорив про те, що ми готували прем'єри. Це не секрет, що дехто з жінок поїхав. І в країні, в будь-якому місті, не виключенням не є наш театр. І більшість зараз залишилось чоловічого складу. Але з одного боку це сумно, але треба з усього бачити якусь користь. І ми проанонсую, що ми будемо робити нову прем'єру, яка тільки ідея якої тільки зараз народилася, прем'єра, де будуть задіяні чоловіки. От я назву навмисно не кажу, да, такий сюрприз для жінок, звичайно, після перемоги. Тому багато зараз репетицій, слава Богу, що ми маємо можливість репетирувати, дуже хочемо вже зіграти. Ідуть репетиції із старих запланованих, там у нас клоун-драма «Додо», сезон «Порування», продовжуються репетиції, Володимир Миколаївич Живора репетирує. Вважаю, що скоро буде справді перемога, і ми всі знову підемо в театр. Будуть знову масові заходи. Я дуже дякую, що сьогодні до нас завітали. На жаль, ефірний час у нас закінчився. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Сергій Мазаний, керівник Дніпровського академічного театру драми та комедії.
та його так театру головний режисер Антон Меженін говорили про концерти для захисників, онлайн-проєкти, волонтерство та навіть дитячі казки. Власне, про діяльність драмі комусом. Була Анна Грибанчук, телеканал «Відкритий». Дякую за увагу.